хайрлы акшамлар, витаю, и мы продолжаем информационный вечер на телеканале АТР. Следующие полчаса будем говорить с нашим гостем на самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня. С вами Гульсум Халилова, и мы начинаем. Скандал навколо судимості «Слуги народу» триває. В мережу виклали начебто вирок нардепові. У партії «Слуга народу» офіційно ніхто не працює. Голова партії пояснив, чому так. Росіяни знищили майно українських суден. Російський публіцист розповів, що окупанти робитимуть з унітазами. Гость нашей студии Дмитро Снегирев, співголова громадської ініціативи «Право справа». Вітаю вас. Добрый вечер. Начнем нашу беседу со следующего информационного сообщения. Заместительница министра инфраструктуры Александра Клитина комментировать якобы переписку с пранкером-джокером отказалась, но рассказала о своем отношении к опубликованной народным депутатом Поляковым аудиозаписи, в которой сплетничают об обстоятельствах ее трудоустройства. Автентична переписка, вона є справжньою, все те, що було опубліковано в мережі? Я вже вам відповідала, це маніпуляція. Маніпуляція яким чином? Там щось Я не збираюся відповідати. І звідки я знаю? А чому ви переписувалися? Я не переписувалася. Це не ви були. Я не збираюся відповідати, будь ласка. Я просто закінчу прес-конференцію. Мої юристи працюють, ми подамо запит на Верховну Раду, хто там був у відрядженні в цей час, тобто, щоб зрозуміти, що це за депутати взагалі пліткували. Також розповсюдив, здається, Антон Поляков. От Антон Поляков вже зрозуміло, з ким судитися буду. Вслед за своей подопечной министр инфраструктуры Владислав Крыклий выложил видеоролик, в котором сообщил, будет просить Кабмин уволить Александру Клитину. В мене є підстави для того, щоб вважати, що вона не зовсім нормально, як член команди, себе повела. Але коли я запропонував за власним бажанням піти з посади, пані Клітіна дала зрозуміти, що вона хоче розпочинати власну політичну кар'єру, хоче користатися цією ситуацією і, власне, той весь фон і хайп, який створений навколо цієї ситуації, буду його використовувати для того, щоб боротися за цю посаду. Я приймаю рішення як міністр інфраструктури на наступний Кабмін. Я вноситиму подання відносно звільнення заступника міністра з питань європейської інтеграції Олександра Клітіної з посади. Сама Клитина на пресс-конференции сообщила о том, что не планирует покидать должность заместителя министра инфраструктуры, но мы видим, что сам министр инициирует ее увольнение. Вот вы ожидали такое решение и такую концовку этого скандала? Возможно, это еще не концовка? Абсолютно точно. Це тільки початок. І я поясню. Тут йдеться, перше за все, чи залишиться сам пан Кріклій на посаді. Бо давайте подивимося, для чого, власне, була вкинута ця інформація. Головна героїня озвучує корупційні схеми в Міністерстві інфраструктури, ба більше називаються конкретні прізвища, в тому числі пана Кріклія, про те, що він сів на потоки, відповідно на якісь тендери і незрозумілі фінансові оборудки. Як ви вважаєте, подібні заяви, згідно закону про засоби масової інформації, мають перевірити і Генеральна прокуратура, это вы говорите, і ДБР? Основываясь на переписку с пранкером-джокером, да? Но мы не знаем о ее аутентичности. Ну, ви знаєте, тут і питання, що, власне, Генеральна прокуратура має перевірити аутентичність перевірки і, відповідно, факти, викладені в засобах масової інформації. Це вже є приводом для порушення кримінального провадження і перевірки фактів, які стали, власне, винесені на загал. І от, відповідно, якщо ГПУ і ДБР не прореагують, то це буде і свідчити про певні договірняки в команді Зеленського, які він, власне, і заперечує, що ніяких договірників немає, ми, власне, демонструємо новий підхід в політиці. Шановні, названі конкретні факти, названі конкретні прізвища. Будь ласка, про що йде мова? Я, наприклад, можу навести декілька прикладів можливих корупційних оборудок в Міністерстві інфраструктури. Наприклад, незрозуміле будівництво залізничної гілки в Луганській області. Мы вернемся к этой теме. С нами сейчас на прямой связи политтехнолог Катерина Одарченко. Давайте ее поприветствуем. Алло, здравствуйте.
Да, добрый вечер. Да, вот хотелось бы узнать вот вашу позицию и мнение, что касается скандала вокруг заместительницы министра инфраструктуры Клитиной. Как вам видится вся эта история? Ну, это же, в принципе, не первая история вокруг Министерства инфраструктуры. Я думаю, что ну, во-первых, тут есть некая доля определенного сексизма, да, которая присутствует, да, потому что эта девушка, она достаточно там симпатичная, да, вот, достаточно так, неоднозначно ведет Facebook. Но с другой стороны, давайте подумаем, почему именно вокруг Министерства инфраструктуры, ведь, все-таки это министерство, которое распределяет достаточно большое количество бюджетных средств. И я думаю, что эти скандалы связаны в первую очередь с каким-то аспектом личной жизни, с аспектом именно влияния распределения этих бюджетных средств. Сегодня пан Крикли заявил, что инициирует увольнение Клитиной и будет просить Кабинет министров ее уволить. Чем это закончится, как вы думаете? Чем это не закончится, это забудется точно так же, как скандалы, которые были вокруг заместителей министра прошлого. Если вы помните, тоже было несколько личных скандалов, что были связаны с государственными закупками. Поэтому вот эти все личные истории, они забудутся, потому что они не касаются абсолютно четко каких-то фундаментальных процессов государства. Допустим, скандал, который связан, не знаю, там, с прокурором Шофиным, он не забудется, потому что он касался каждого гражданина. У нас какие-то личные истории, в принципе, это пикантно обсуждать сейчас. Спасибо. Но, в принципе, долгоиграющий... Катерина Ударченко, политтехнолог, была с нами на прямой связи по телефону, но это не единственный скандал, который взбудоражил информационное пространство. Я просто хочу перейти к следующему. Бывший заместитель председателя администрации Виктора Януковича, адвокат Андрей Портнов, опубликовал приговор суда о признании виновным депутата фракции «Слуга народа» Романа Иванисова в покушении на групповое изнасилование. В нем говорится, что Роман Иванисов был осужден к 3,5 годам лишения свободы. Правда, позже областной суд сократил срок на 1 год. Ну а вот пранкер Джокер от имени представителя Офиса президента сегодня выложил якобы переписку с народным депутатом Романом Иванисовым. Давайте смотреть. Понять, простить и защитить. С уважением. Как помочь? Я не заинтересован, чтобы ты уходил к другим. Или ты с нами, или мандат на стол между нами. Я с тобой. Буду во вторник. С уважением. Мне Вову нужно успокоить, ты понимаешь? Да, я все объясню. Людям как объяснить? Меня заказали за большие деньги. Я включил мегаэкспертов. Сколько тебе нужно времени? Если можно, я во вторник приеду к вам, все расскажу. Вы подскажите. Да, ты мне нужен, но, нам нужно людям что-то говорить. Но вот народный депутат Александр Дубинский сообщил, что решили во фракции о судьбе Романа Иванисова. Решение далее. Будет исключен из фракции и партии, а также от него потребуют сдать мандат. Это официальное решение. Но он же не обязан сдать мандат, насколько я понимаю. Как они будут это делать? Давайте закінчимо, по-перше, з фракцією, з першим питанням, з паном Крикляєм. Очень коротко, дуже пожалуйста. коротко. Йде питання щодо контролю виділених грошей. Там 74 мільярди виділено на Міністерство інфраструктури. Друге, пана Крикляя поставили так звану виделку, для нього створили. Те, що він виносить зараз питання звільнення свого заступника, на підставі чого? Він, навпаки, робить її політичну кар'єру. На підставі оприлюднення корупційних схем самого пана Крикляя. От вам відповідь. Що стосується пана Іванісова, да. Тепер, що стосується пана Іванісова. По-перше, тут питання не тільки до пана Іванісова, а до ЦВК. Я поясню чому. Коли кандидат заповнює анкетні дані, там є графа «судимість». І, відповідно, пан Іванісов мав надати інформацію щодо судимості чи то її відсутності. І ЦВК має даже перевіряти. Даже якщо судимість погашена? Звичайно, абсолютно точно.
І відповідно тут вже йде не про хотілки пана Іванісова, чи він складе мандат, чи він не складе мандат. У ЦВК є всі законні підстави вимагати, власне, скасування реєстрації його на підставі неправдиво поданої інформації. Ну вот вчера в нашей студии народный депутат от «Слуги народа» Качура говорил, что пан Иванисов состоял в рядах партии «Батькивщина» и даже тогда был депутатом областного горсовета. И тогда, получается, тоже это как-то игнорировалось? Абсолютно ігнорувалося. Тут питання до правоохоронної системи, відповідно. Тут дискредитується сама система перевірки. Я ще раз підкреслю, людина балотується і йде по партійних списках. Будь-які поважаючі себе партії, є така структура, як Служба безпеки внутрішня, яка перевіряє власне членство на наявність от подібних компрометуючих даних. Якщо у «Слуги народу» немає, це їх проблеми. Але ЦВК на підставі поданих документів мала було провести перевірку. І відповідно, якщо ЦВК дає згоду на її реєстрацію і на отримання її документів, то така перевірка була проведена. Так что получается, мы еще много с чем можем столкнуться? Ми тільки починаємо, звичайно. І тут вже виникне питання щодо зміни керівництва ЦВК. Є всі підстави говорити про, як мінімум, невідповідність займаним посадам. Ну вот к следующей теме. Председатель партии «Слуга народа» Александр Корниенко в интервью «Нового времени» подтвердил, сливы внутрипартийной информации в телеграм-канале «Темный рыцарь» соответствуют действительности. Інколи по приколу там питаємо Дубінського чи Бужанського, ну там покажи телефон. Ну це по приколу, це там Саня з цього зробив, звичайно, там якусь новину, як завжди. Щодо «Темного лицаря», я казав, що там багато інформації дійсно правильної, яка відповідає дійсності. Чи є це канал якогось депутата, це ще треба з'ясувати. Тому що, можливо, депутатам хтось з депутатів просто зливає інформацію з загального чату, і далі вже на основі цього «Темний лицар» там якби створює свій контент. Може це група авторів, може це група депутатів. С какой целью это все делается? С какой целью сливается информация? С какой целью пранкер, Джокер, да, в данном случае с Клитиной, с Иванисовым и так далее, вот это все вливает в информационное пространство? Зачем? Кому это выгодно? Це називається контрольований витік інформації. І відповідно заступник голови фракції наразі підтвердив, що вся інформація, вона контролюється як мінімум. І відповідно воно відповідає дійсності, головне. Тобто, коли йдеться питання, що треба підняти, наприклад, винести на загал корупційні схеми, як їх краще подати, то, звичайно, сексуальні обгорці. Це така підготовка, що ли? Абсолютно. Хто буде обговорювати? Сексуальна дівчина. От навіть політтехнолог купилася на те, що ви подивіться, яка вона сексуальна. Питання йде не в тому, з ким вона спала чи не спала. Питання йде в тому, що Клітіна вкидає інформацію на наявності корупційних схем і називає конкретні прізвища. Все інше – білий шум. Сексуальна складова нікого тут не цікавить. Його особисте життя. Вибачте, якщо внимание от более важного. Відволікання уваги на негідний об'єкт. Ви краще професіонал, контррозвідник, ніж, власне, ті структури, які би мали відповідати за інформаційну безпеку. Це не жарт, пані Гульц. Я ще раз підкреслю, вибачте, кого в цій державі можна здивувати те, що дівчина сексуальна. Якщо в ЗМІ з'являється інформація, що прем'єр-міністр залицяється до своїх підлеглих. Чекайте. А де реакція відповідна і Офісу Президента, і самого прем'єра? Спростування, притягнення до кримінальної відповідальності. А тут вийшла сексуальна дівчина, яка на тлі цього скандалу дає певні корупційні оборудки. Скажите, а вот на пранкера Джокера, на подобные каналы, телеграм-каналы, которые не являются официальными, должны реагировать правоохранительные органы тогда? Чудово. Потому что я понимаю, что это вопрос национальной безопасности страны. Чудово. Що таке телеграм-канал? Це офіційне ЗМІ? Ні. У нього є свідоцтво про реєстрацію? Ні. Відповідно, вони не підпадають під закон про ЗМІ. Їх не можна притягнути до відповідальності за поширення неправдивої інформації. Для чого і зливається через якийсь незрозумілий телеграм-канал? Хто такий телеграм-канал? Ну, зараз Корнієнко сказав, що їм треба довіряти. Але тут питання, шановні. Так чекайте, так він вами організований? Якщо вами організований, то йдеться про те, що ви, власне, через подібний телеграм-канал вирішуєте питання контролю за фінансовими потоками.
Питання внутрішньої дисципліни всередині фракції. Давайте просто спрогнозуємо. Я перепрошую. Дивіться, жертвами пранкера стало вже 4, як мінімум, депутати. Да. Ну, уявіть собі, це якими ідіотами треба бути, якщо одна людина потрапила в ці лещата, правильно? Друга, а третьому пише знов-таки від імені Рябошапки. Що так легко їх розвести? Ну так, і ми з вами, дорослі люди, от уявіть собі, вам приходить повідомлення, а ви читаєте, слухайте, а може це знов розводка якась? А ви викладаєте в прямому ефірі всі схеми і називаєте прізвища. Ви не вважаєте нас за ідіотів. Ну, все ж таки, розумні люди, на відміну від ваших виборців. Ну вот, что касается внутренней ситуации политики и партии, в партии «Слуга народа», кстати, официально никто не работает. Эту информацию подтвердил председатель партии Александр Корниенко. Давайте его послушаем. Ще з президентської кампанії ми спирались на волонтерську участь і співпрацювали з громадськими організаціями, які вирішили підтримувати нашу партію, зокрема команда «Зе», головою якої я був. Найближчим часом ми плануємо переходити з волонтеріату на оплачувану діяльність у зв'язку з розвитком партії, відкритті офісів по всій країні та партійного хабу в Києві. Щодо основних сервісних функцій – бухгалтерія і юридичне обслуговування, то ми віддали свого часу ці послуги на аутсорс, про що є у звіті. Это сколько должно быть волонтеров, чтобы обеспечить функционирование такой партии? Абсолютно точно. І уявіть собі, тут виявляється, що в принципі основну тезу побороли бідність, вони вже фактично втілили в життя. 400, скільки в нас депутатів? 254. Ніхто не працює. Ну прекрасно, 254 людини як мінімум забули, що таке бідність. Правильно, можна не працювати в цій країні. Вже побудований комунізм. Вообще такое реально, что у партии монобольшинства нет ни одного официально оформленного сотрудника и работают только волонтеры. Вот просто у меня в эфире был депутат от партии «Слуга народа» Александр Качура, который сказал, что он был адвокатом партии «Слуга народа», и вся его адвокатская команда работали просто на волонтерских условиях и не получали ничего. Вільсом, я багато про це читав. Напевно, це десь є, але не в цій країні. Я хотів би вірити в волонтерські початки і безкорисність цих людей. Але, як свідчить практика, знов таких інформаційних вкидів, коли в сесійній залі обговорюються питання корупційних оборудок і називають прізвище заступника генерального прокурора, то тут виникає питання, що відповідно, якщо люди вирішують виключно комерційні питання, то вони все ж таки десь працюють, отримують доволі грубі гроші. Погодьтеся. То есть все-таки вы думаете, что есть теневые зарплаты? Ну, чому я думаю? Та сама депутатка, виключена з фракції «Слуги народу», назвала конкретні цифри – 5 тисяч конвертів. Ну, це тіньова зарплата. Ну, здається, я не знаю, скільки у вас зарплатня, але мені здається, що 5 тисяч трохи більше, ніж у вас зарплатня, правильно? І достатньо для того, щоб говорити про те, що бідність ми вже подолали. Ну, хоча б в конкретно взятій фракції. К Крыму давайте перейдем. Постоянный представитель президента в Крыму Антон Кореневич проанонсировал публикацию отчета о милитаризации Крыма. Надеется, это усилит санкции. Думаю, найближчим часом оприлюднимо цю інформацію і будемо обговорювати це питання з органами державної влади та міжнародними партнерами. До прикладу, на кораблях Чорноморського флоту є крилаті ракети «Калібр». На території півострову розміщені берегові ракетні комплекси «Бал», «Бастіон». Говорять про «Іскандери». Будемо сподіватися, що після презентації цієї інформації міжнародним партнерам санкції і тиск рано чи пізно дадуть результат. Ну что ж, в постоянном представительстве президента Автономной Республики Крым готовится сейчас отчет о милитаризации полуострова. И по словам Кореневича, мы видим, что Российская Федерация наращивает там свое военное присутствие. Действительно, это сможет повлиять на санкции против Российской Федерации и возможное усиление этих санкций? Абсолютно ні. Я поясню, чому, Гульсон. Ви знаєте, з одного боку ми волаємо про те, що Крим перетворений на мілітарну базу Російської Федерації, там розміщені військові контингенти, які загрожують Україні. А з іншого боку, давайте подивимося, що відбувається. Власне, Україна підписує договір щодо квотування вилову риби з країною-окупантом. Ви пам'ятаєте, 2000
18-му представник сорвали. зірвали. Тоді вдалося Так, в зірвати. 18-м представители российской делегации даже приезжали Прибули в сюда. Київ, И уявіть некоторые собі. из них А даже наразі посещали в оккупированные 19-му році ця угода таки підписана. І нам пояснюють, що, власне, це робиться в інтересах там самої сделали по-хитрому, України. видите, там сделали Шляхом видеоконференцію. листування. Да. Але менше з тим. Поясніть мені, я представник України, ви представник країн Заходу. Я приходжу відповідно з санкційним пакетом. Я говорю про те, що Крим відповідно перетворений в мілітарну базу і є загроза судноплавству в Азовській акваторії Керченському проливі. А ви говорите, шановні, а як ви тоді укладаєте угоду щодо квотування вилової риби з країною окупантом? Що ви нам Локшину вішаєте на ухо? Правильно, ви заробляєте з ними. Про які санкції йде мова? Ви закупляєте електроенергію України-окупанта, ви закупляєте вугілля, у вас зростає кожен рік товарообіг. Поясніть нам, чому ми маємо страждати від санкцій, які ми накладаємо на країну-окупанта, чому, власне, наші бюджети мають не доотримувати гроші і, відповідно, страждають наші платники податків, а в цей час вы нормально себя почуваете. Правильно ли я вас понимаю? Основываясь на милитаризацию полуострова и милитаризацию в том числе акватории Азовского моря и фактически ее оккупации со стороны России, нужно просто денонсировать договор об общем использовании Азовского моря, провести демаркационную линию и сделать это международным. Правильно? Абсолютно, Гельсом, ви не тільки контррозвідник, а ще й досвідчений дипломат. Власне, чого треба починати? Денонсації договору 93-го року про квотування вилову риби і, відповідно, 2003-го про спільне використання акваторії Азовського моря. От цього треба починати. І, відповідно, та сама реакція країн Заходу. Яким чином ми вам можемо допомогти захистити ваші судна, якщо наші військові кораблі не можуть зайти в Азовське море, бо цьому перешкоджає угода, укладена вами з країною-окупантами. І ви за 6 років війни її навіть не денонсували. Вот что касается кораблей, хотелось бы поговорить, потому что российский публицист Александр Невзоров в свойственном ему стиле прокомментировал возвращение России украинских судов без сантехники. Давайте слушать. В ближайшее время унитазы, вероятно, появятся в оружейной палате Кремля. В мерцающем свете музейных огней, обвитые победными лентами и украшенные лавром. И это правильно. Большой трофей Великой войны и должен быть представлен сдержанно, но достойно. Положив руки на этот символ победы, будут приносить присягу юнармейцы. Судьба трусов пока неизвестна. Возможно, на большом ближайшем параде весь комплект будет брошен к подножию мавзолея. Трофеем назвал унитазы Великой войны Александр Невзоров. Вот зачем? Зачем техника еще как-то может быть понятно, да? Но унитазы снимать-то зачем было? Юльсом, ви знаєте, попри весь сміх, ситуація зовсім не так виглядає іронічно для України. Я поясню, чому. Так плохо, що аж смішно? Кораблі, по-перше, передані не завдяки жесту доброї волі Росії, як це показує, власне, от віддали без будь-яких умов. Вони передані на відповідальне зберігання в рамках кримінального провадження порушень. Абсолютно точно. І будь-який момент Росія може витребувати ці віждоки назад. Це перше. Друге, коли передавали ці кораблі, відповідно було складено акт прийому передачі. І тут виникає питання, який ідіот з української сторони підписав цей акт прийому передачі. Якщо ви бачили, що там немає демонтованих унітазів, немає військового обладнання, устаткування тих самих вогнегасників, чому ви підписували? І чому, власне, тоді ви не... А на каком основании мы приняли эти корабли, вам известно? Потому что вот действительно, они же вернули нам наши корабли, основываясь не на решении Международного трибунала, а основываясь на якобы свое уголовное производство. А как мы его приняли? Как мы приняли? И нужно ли было тогда принимать этот металлолом? А на якій підставі ми отримали, вірніше зустрічали тут звільнених з полону українських моряків? Їх звільнили на підставі рішення Міжнародного трибуналу? Ні. В рамках кримінального провадження. Будь-який момент Росія може змінити їх статус і знов-таки оголосити їх у розшук. Інше питання, що Україна їх може не видати. Але ви називайте речі своїми іменами, що ви бавитеся. Тут підміна понять просто йде. Підміна понять, абсолютна підміна понять, яка знов-таки грає проти міжнародного іміджу України. Для чого ми піднімали наразі тему унітазів, якщо зараз спливе те, що український представник підписав акт здачі і прийомки цих кораблів. І з'ясується, шановні,
А на підставі То чого? есть это будет фактическое признание оккупации Крыма, правильно? Це бумерангом по нам вдарить. Це по-перше, а по-друге, знов-таки, виникне питання, а чому ви, власне, їх приймали дійсно? Для чого цей фактичний металобрухт наразі нам потрібен, якщо треба знов-таки вкладати гроші в реставрацію цих кораблів? А может, это все делается перед встречей в нормандском формате? Чудово. Тільки це заробляє бали Росія, а не Україна. От в чому все питання, Ільсум. Що ми отримали від передачі цих кораблів? Ми мали би тримати паузу, правильно? Нормандський формат мав би відбутися, і вже потім ми мали би вимагати повернення кораблів. А так Росія виглядає, що вона договороспроможна держава, ба більше того, робить певні кроки щодо врегулювання ситуації і на сході України, і відповідно зустрічі в нормандському форматі. Коротко, мне интересно ваше мнение. Насколько эффективным будет нормандский формат, точнее результативным? Ну, знаєте, Гюльсум, я хочу сказати, що, скорше за все, на мою думку, візит Мааса, міністра закордонних справ ФРН, він привіз вже готовий документ Зеленському на підпис, де, власне, узгоджені всі пункти нормандського формату трьома сторонами. Мається на увазі Німеччина, Франція і, відповідно, Російська Федерація. Нас поставили перед фактом. Ось тобі, хлопчик, так, от тобі на підпис, ознайомся, щоб не було ніяких нюансів під час, власне, зустрічі. Давайте подивимося на реакцію Путіна. Він сказав, зустріч заради підписання документу. Все, ніяких перемовин більше не буде. Чого ми очікуємо? Ну, посмотрим действительно 9 декабря, что будет после 9 декабря, если, конечно, встреча состоится. А вот хотелось бы перейти к следующей теме. Адвокат Евгения Закревская объявила голодовку до возобновления расследований в делах Майдана. Об этом она сообщила в эфире 1+1. Давайте ее послушаем. З сьогоднішнього дня, з того дня, в який зупинилося це розслідування, я не буду їсти до того моменту, поки не приймуть цю поправку, не створять це управління і не переведуть туди цих слідчих. І я це вам обіцяю. Перспектива на розслідування діл Майдана? Жодної. Дуже коротко, 3 хвилини у нас залишається, я пояснюю. Чого? 5 років розслідування Майдану, яке проводило управління Горбатюка, чим закінчилося? Нічим. Розформуванням самого управління і дискредитацією самого Горбатюка. Ну, Горбатюк теж, кстати, сказав, що перспективи не бачить. Ніякої. Більше того, зараз створена ситуація, коли, власне, Горбатюк змушений захищати своє добре ім'я. Ви згодні? Зараз подивіться шквали, які критики йде на його адресу персонально. Що міг зробити Горбатюк? Та нічого, це департамент ГПУ, де, власне, розслідування блокувалося на вищому рівні. Зараз що роблять? Зараз передають в ДБР в такий самий департамент. Які повноваження будуть у керівника департаменту? Ви не бачите тут віддзеркалення ситуації з Горбатюком? Один в один. І причому цій дівчині, дай Боже їй здоров'я, пропонують ту саму посаду, як і Горбатюку. А для чого? Для дискредитації фактично їй. І це добре, що в неї вистачило розуму відмовитися від посади і, власне, перевернути увагу до цієї проблематики через голодування. Розумна дівчина, треба віддати їй належне. 6 лет войны. Мы вынесли уроки с того, что произошло еще с 13-м? Гільсон, хотілося б вірити, що ми винесли уроки. Ми все ж таки розумні. Люди, ну ми з вами. Спасибо большое. Дмитро Снегирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», був гостем нашей студии. Дуже дякую вам. А я вынуждена завершать этот блок. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Ну а эфир телеканала АТР продолжает Prime Ference. У него будет в гостях народный депутат фракции «Слуга народа» Ирина Верещук. Не пропустите.